Шановні мешканці та захисники півдня України, вітаю з Днем Конституції, основного закону нашої незалежної держави. Конституція закріплює основні права людини. Це право на життя, на свободу у всіх проявах, право на повагу людської гідності, на опір пригнобленню. А першочерговими обов'язками громадян України є захист вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності. Саме зараз, в запеклій боротьбі, ми виборюємо свої права у битві з ворогом і виконуємо священний обов'язок перед собою, державою і майбутнім. Ситуація на південному напрямку складна, напружена, але контрольована. Сили оборони продовжують військову операцію на острові Зміїному та нищать ворога на Миколаївсько-Херсонському напрямку. Ворог продовжує застосовувати тактику артилерійських та масованих ракетних ударів по тилових районах та областях. Спроба нанести ракетний удар «Оніксом» з тимчасово окупованого Криму по Ізмаїльському району Одещини була вдало нейтралізована підрозділами протиповітряної оборони. З далекобійної зброї ворог гатив по Широківській та Зеленодольській громадам Криворіжжя. Попередньо люди не постраждали, масштаби руйнувань уточнюються. На Миколаївщині внаслідок нічного обстрілу Куцерубської громади зруйновано об'єкти соціальної інфраструктури. Сталося загорання поля за зимою пшеницею. Проте без жертв. Перед світанком обстріляно Широківську громаду Баштанського району. Також влучено сільськогосподарські угіддя. Потерпілих немає. Зранку також були обстріли ще в 5 громадах області по лінії зіткнення. За попередньою інформацією, є пошкодження, подекуди зруйнована інфраструктура та житлові будинки. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Миколаїв та передмістя зазнали масованого ракетного обстрілу з берегового ракетного комплексу «Бастіон», що рашисти розташували на окупованій Херсонщині. Вражений міський стадіон, об'єкти військової інфраструктури та в передмісті соціальні і сільськогосподарські об'єкти. Попередньо жертв нема. Зухвалий удар системами залпового вогню задав ворог по Очакову. Окупанти влучили по території міського ринку, будівлі Палацу культури, у приватний сектор, а також у житлові будівлі. Наразі в деяких районах міста відсутні вода, гази, енергопостачання та інтернет. Троє людей загинуло, з них одна дитина. Поранено 7 людей. На Херсонщині рашисти продовжують обстріл звільнених від їх присутності населених пунктів. Паралельно відкривають на окупованих територіях мережу пунктів видачі російських паспортів. Поспішаючи сфальсифікувати електорат до чергової дати вкотре від термінованого референдуму. В Чорному морі корабельне угрупування ворога продовжує боротьбу зі штормом та тримає загрозу ракетної атаки 16 калібрами в статусі актуальна. Реагування на сигнали повітряної тривоги має бути оперативним і правильним. Не наражайте себе на небезпеку, відвідуючи заборонені місця і об'єкти. Пам'ятайте про загрозу дрейфуючих мін в морі і на узбережжі. Не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів. Не допомагайте ворогу. Дайте захисникам України довершити свою гідну справу. Все буде Україна, бо ми того варті.